Запах суниць. Книгу з такою назвою «Пам'ять про патріарха Йосифа Сліпого» презентували у Львові. 7 вересня минають 40-ві роковини його відходу до вічності. Для нашої родини це є надзвичайний приклад. Це людина, можна сказати, з великої букви. Людина, я би сказала, герой він є. Тому що після 18 років таких тяжких поневірянь, таких знущань, катувань, карцерів, морення голодом, він не зрікся своєї віри, своєї церкви, свого народу. Авторка книги про патріарха Йосифа Сліпого у спогадах і документах – його внучата-племінниця Люба Ольга Дволіт. Книга розповідає про життєвий шлях верховного архієпископа, який провів 18 років у радянських тюрмах і таборах. Одного разу митрополит виразився, що ніколи не піде на компроміс з більшовиками. Або вільний церквою Галицької землі, так він казав, або хай Господь прийме жертву мою. Це видання побудоване на історичних джерелах, документах Галузевого державного архіву СБУ, листах зі сімейного архіву та особистих спогадах авторки. Особливе місце в книжці займає особиста зустріч 16-річної Люби Ольги Дволіт та її мами з Йосифом Сліпим влітку 1960-го у мордовському таборі. Тому Квиткові 64 роки минуло, де написано «Потьма». Потьма Куйбишевської залізничної дороги через їхати в Ченську Старьовку. Оці наші квітки, якими ми їхали до нашого митрополита на побачення. Авторка подарувала своєму стрийкові пучок суниць. Нагадала йому про рідне село Заздрість на Тернопільщині. Коли на побачення я вручила суниці для нашого стрійка, він їх взяв, притулив до лиця, почав їх нюхати. І каже, дякую тобі, моя дитинко, як вони гарно пахнуть. Я згадую рідне село, як я був малим, як я збирав суниці на Заздрутянських і Пантелейських степах. І оцей задум в мене виник назвати книжку. І тепер, коли я бачу суниці, я завжди згадую з теплом душі про те, як я ті суниці збирала і дарувала нашому кардиналу, патріарху, нашому стрійку Йосифу Сліпому. Це видання стане цікавим для всіх, хто прагне більше дізнатись про історію України, греко-католицької церкви та неймовірну долю її лідера, патріарха Йосифа Сліпого.